Жінка за мир. Про шляхи вирішення ситуації на Донбасі сьогодні говорила на міжнародному жіночому форумі у Києві. Торкнулися, зокрема, і питання імплементації формули Штайнмайера та відновлення соціальної справедливості для постраждалих внаслідок бойових дій. Усі подробиці в матеріалі Даніла Снісара. Жінки, мир, безпека. Платформа з незмінним гаслом зібрала під одним дахом рекордну кількість представниць прекрасної статі. На Київ Глобал Саміт цьогоріч більше ніж 1000 гостей. Це лідери думок, громадські активістки, політики та культурні діячі. Мета у них спільна – вирішення актуальних суспільних проблем завдяки жіночим зусиллям. Продемонструвати вирішальну роль жінок як у дипломатичних переговорах щодо уникнення збройних конфліктів, так і в умовах відбудови миру в нашій державі. Врахування гендерного питання у процесі формування мирних домовленостей та залучення жінок до усіх механізмів. Сьогодні роль жінок, як ніколи, важлива, тому що жінки – головні агенти змінень в Україні. Ми бачимо, як зараз, когда наметились только контуры реальных шагов к миру, и мы абсолютно поддерживаем политическую волю Владимира Зеленского, подписание соглашения в Минске, готовность реализации Минска. Женщина – это та мягкая сила, которая может путем своего примера, толерантности, взаимоуважения, партнерства объединять усилия для того, чтобы в нашей стране уровень взаимодействия, взаимопонимания и мирного урегулирования конфликта были максимально успішними. Врегулювання ситуації на Сході, повернення територій та звільнення полонених – головні теми на дискусійній платформі, яка хоч і жіноча, та все ж під пильними поглядами впливових чоловіків. Найтривалішою видалася розмова про так звану формулу Штайнмайера. Тлумачити її присутнім взявся Юрій Бойко. А сама формула – це просто централізація проведення виборів і вступ закону про особливий статус. Нічого там екзотичного, як то кажуть, політичного. Нічого там немає. І весь цей галас, він виник тільки тому, що націоналістичні партії, які правили бал в парламенті останні 5 років, і ці націоналістичні партії, опинившись поза парламентом, сьогодні використовують оці переговори і початок мирного процесу як каталізатор для того, щоб нагадати про себе. А саме головне, що збираються провести зустріч в нормандському форматі, на якій повинна бути прийнята програма продовження мирного процесу і завершення війни. Торкнулися й теми українських заручників, щодо звільнення яких домовленостей найчастіше досягнути не вдавалося. Досягнути основного нашого завдання, мого завдання, з яким я прийшла на переговори в Мінськ, звільнити людей, які знаходяться сьогодні під вартою, мені поки що не вдалося, навіть при тому, що там гендерна рівність, при тому, що я прийшла саме з таким бажанням. Це говорить про те, що взагалі-то не питання статі є головним. Головним є питання бажання. Демократичне суспільство вимагає від кожної людини, і, зокрема, і жінки, вже нового рівня бачення світу, нового інтелекту, нового глобального підходу до світових процесів і до процесів в державі, де жінка живе. Усі ініціативи, про які говорили на форумі, учасники планують втілювати практично. Першочергово вирішуватимуть соціальні проблеми постраждалих внаслідок бойових дій. Даніл Снісар, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал «Інтер».